російські друзі і партнери, консультанці з України, пан Сільвен Ріколе, аташе з питань наукової та університетської співпраці, пан Максим Форестер, викладач політехнічного університету Парижу Sciences Po. Він сьогодні розкаже нам про найновіші тенденції в гендерній політиці Європи. А відкриє наш захід вже традиційно Станіслав Олексійович Довгий, президент Національного центру «Нова академія наук України». Українські жінки-науковці працюють не лише в Україні, а й по всьому світу, за кордоном. І чимало представниць нашої науки мають досягнення світового рівня. Це можна навести приклад Марини В'язовської, яка вирішила завдання упаковки куль у восьмимірному просторі, над яке тривалий час не могли вирішити навіть видатні математики. Ольга Броварець відкрила глибинні структурні механізми нестабільності геному і стала наймолодшим доктором фізико-математичних наук в Україні. Ганна Єльська – перша серед жінок-вчених, яка отримала найвищу нагороду Національної академії наук, це медаль Вернадського. Вона є директором Інституту молекулярної біології і генетики і займає одне із провідних місць інституту роботи під її керівництвом в області біосенсорики. Під час круглого столу 11 лютого ми представляли науково-дослідницькі роботи наших дівчаток, які працюють у Малій академії наук. І, наприклад, Єлизавета Столярчук представила роботу, присвячену переробці полімерних та органічних відходів за допомогою сонячної енергії. А Варвара Бабич представила гібридну електростанцію на відновлюваних джерелах енергії. Ми плануємо щорічно проводити заходи, присвячені Міжнародному дню жінок і дівчаток науці, запрошуючи до участі відомих учених жінок, які поділяться власними історіями успіху в науковій, дослідницькій діяльності. Сьогодні ми продовжуємо наш цикл лекцій. De collaborer avec différentes institutions. J'ai conseillé le ministère français de la Recherche pour la mise en place d'un plan d'égalité et je suis membre du jury du prix UNESCO pour l'éducation des filles et des femmes. Тож і також я виконую деякі такі соціально-політичні, скажімо так, актерами є соціально-політичного життя. Зокрема, я радник міністра вищої освіти та науки з питань саме рівності жінок у науці. І також є членом журі ЮНЕСКО, Центру ЮНЕСКО щодо проєктів навколо інклюзії жінок та дівчат. Отож, оскільки ми сьогодні тут зібралися, і навіть не зважаючи на 8 березня і свято, просто що, оскільки сьогодні в світі розмовляють про цю проблему, це вказує на те, що вона так і є питання пов'язані з рівністю жінок. Et pour l'aborder, je vous invite à vous retourner vers la galerie de portraits en plâtre que vous avez là-bas. І щоб розпочати, я вам пропоную глянути на галерею бюстів, яка знаходиться позаду нас. Ce problème, c'est l'image masculine des sciences. Тож ця проблема – це чоловіче обличчя науки. Ce que je souligne ici, c'est qu'effectivement, historiquement, dans la longue durée, la production de connaissances, d'une manière générale, a été associée à la contribution d'hommes, de cerveau masculin. Тож, звичайно, це пов'язано з тим, що історично так склалося, що впродовж, скажімо так, нашої людської історії, що найбільше було видно вклад саме чоловіків у розвиток науки. Et ce que vous voyez là comme résultat d'une recherche sur Google, j'ai triché un peu puisque j'ai mis les mots-clés, j'ai introduit les mots-clés en polonais. Et donc, le résultat de la recherche est biaisé en faveur des femmes, puisqu'il y a Maria Skłodowska-Curie qui apparaît à plusieurs reprises, ce qui ne serait pas le cas si j'avais fait une recherche en français ou en italien, par exemple.
І навіть я трошечки тут, скажімо так, нечесно зіграв, оскільки в Гуглі я ввів пошук польською мовою. І тому ви бачите, що тут в панорамі фоток є декілька повторень Марії Складовської-Кюрі, що буде зовсім не факт, що така панорама з'явиться і будуть жінки вказані, якщо вводити пошук французькою чи італійською мовою. Donc ce contexte historique-là, il continue de s'imprimer aujourd'hui sur l'approche, l'appréhension qu'on a du savoir scientifique, y compris, paradoxalement, dans des disciplines où les femmes sont désormais très présentes, que, par exemple dans les sciences sociales. Тож цей, скажімо так, історичний підхід до ролі жінок і чоловіків в науці, він призводить до того, що у нас підсвідомо залишається це розуміння, що наука це має чоловіче обличчя. І навіть в таких науках, де сьогодні вже жінки дуже присутні, такі як соціальні студії, все ж таки залишається це підсвідомість, що чоловіки вони відіграють провідну позицію. Et comme illustration de cette perception, cette image masculine des sciences, on a eu une conflagration entre deux événements récemment, à la fin de l'année 2018, puisque à quelques jours d'écart, deux sujets ont fait l'actualité. І якби, щоб вам ще раз вас переконати в цьому, я б хотіла розказати, що в минулому році було два таких досить значних події, які відбувалися одна після другої, буквально там за декілька днів. Donc le première de cette actualité, c'est, vous en avez peut-être entendu parler, un chercheur du Centre de recherche nucléaire de Genève, italien en l'occurrence, mais peu importe, qui, dans le cadre d'une conférence dédiée à la place des femmes dans les sciences dures, a souligné que la physique, son domaine, et en particulier la physique nucléaire, avait été inventée par des hommes, que c'était un domaine par conséquent masculin, où les hommes traditionnellement avaient de meilleures performances que les femmes, et que s'il y avait des personnes discriminées, c'était bien les hommes qui devaient laisser la place à un certain nombre de femmes, et non pas sur la base de leur mérite. І тож на одному такому заході, це в Центрі ядерних досліджень Женеви, це було висказування італійського науковця, але в принципі відбувалося в рамках конференції, присвяченої ролі жінок у науці, і він собі дозволив висловитися про те, що ядерна фізика – це, скажімо так, дисципліна ісконно чоловіча, яка була створена чоловіками, і що, якщо є дискримінація, то це дискримінація саме чоловіків, оскільки це вони мають вступити в своє місце жінкам для і що це не є, що це дискримінує чоловіків, оскільки заслуги є тільки у чоловіків в цій сфері. Et ça vous surprendra peut-être, mais je partage en partie l'avis de ce scientifique, la première partie de son assertion, à savoir que la physique en tant que discipline a été effectivement créée par des hommes. L'organisation de la discipline, les modèles scientifiques qui sont les siens ont été produits par des hommes, tout simplement parce qu'ils ont été produits à une époque où les femmes ne pouvaient pas étudier la physique. І отож, і навіть якщо ви здивуєтесь, я скажу, що я погоджуюсь з одною частиною його висловлювання, зокрема тою першою частиною, яка каже про те, що звичайно фізика, і зокрема ядерна фізика, була створена чоловіками. Чому? Тому що історично склалося, що в епоху, коли створювалася фізика, коли всі схеми фізичні були створені, жінок просто не допускали, в них не було можливості займатися фізикою. Ou bien, elles participaient déjà à la production du savoir scientifique, mais leur contribution n'était pas reconnue au même titre que celle des hommes, et c'est le thème de la deuxième actualité. Чи ж жінки все ж таки брали участь у створенні, скажімо так, науки, фізики, але просто їх роль не була настільки не невагомою, а як це, її не було настільки видно, і вона залишалася за кадром, і тому її неможливо оцінити, і це вже буде сюжетом іншого, скажімо так, новини
Donc voilà. Vous avez remarqué que la première nouvelle, c'était le 1er octobre 2018, que c'était rapporté dans le journal The Guardian en Angleterre. Et le 2 octobre, le lendemain, manque de bol pour ce scientifique italien, l'Académie des sciences remettait le prix Nobel de physique à 2 hommes et une femme. І отож 1 жовтня, якщо ви побачили на презентації, відбулася ця конференція, і 2 жовтня Академія, Королівська академія, це Нобелівська премія була надана 2 фізикам-чоловікам і жінці. Néanmoins, même cet événement-là ne contredisait pas complètement ce que disait la veille le scientifique italien, puisqu'on remarque que parmi les 3 récipiendaires du prix Nobel de physique 2018, une seule n'était pas professeur titulaire, une seule n'avait pas de notice sur Wikipédia. Тож, звичайно, все ж таки залишається дещо провокативним, але справедливим те, що сказав італійський науковець напередодні, тому що серед 3 нобелівських лауреатів була тільки одна, яка не мала титру професора, і була тільки одна, яка не мала своєї сторіночки на Вікіпедії. Deux explications possibles. La première, c'est que cette scientifique, comme toutes les femmes scientifiques, est très discrète. Elle ne souhaite pas que son travail soit reconnu, qu'elle vit dans l'ombre de scientifiques masculins pendant toute sa carrière, mais avec bonheur. La deuxième hypothèse, qui est la mienne, c'est que quelque chose ne va pas dans les institutions de recherche. Тож є, скажімо так, 2 бачення цієї проблематики. Перше, це можливо, тому що вона настільки скромна і сором'язлива, що її влаштовує життя, скажімо так, за кадром слави і просто відігравання других ролей і допомога чоловікам в науці, і вона залишається при цьому щасливою. Чи ж другий, скажімо так, погляд на це питання, це те, що я вважаю більш точним в описі цієї проблематики, це те, що є якісь проблеми в академічних наукових структурах країни. Deuxième problème, moins polémique que l'image masculine des sciences, mais qui en est finalement la conséquence. C'est la ségrégation horizontale qu'on observe dans les domaines scientifiques. Vous l'avez évoqué dès l'introduction, c'est la plus forte proportion de jeunes filles et puis de femmes dans un certain nombre de disciplines et leur moindre participation notamment aux technologies, aux sciences et technologies, à l'ingénierie et dans certains cas également à la physique ou aux mathématiques. Тож, друга велика така проблема, яка є в розвитку науки, зокрема рівності жінок з чоловіками в науці, це те, що немає рівності, про що пан Довгий з самого початку згадав, це те, що немає співвідношення однаково в різних дисциплінах. Тобто є більш вагома присутність жінок у соціально-гуманітарних науках, і їх набагато менше присутньо в природничих та точних науках. Vous observez 3 domaines traditionnels de forte présence des femmes, les humanités, on l'a évoqué, les sciences sociales, les sciences médicales, et à l'inverse, 2 domaines traditionnels de sous-représentation, l'ingénierie et les sciences technologiques, et dans une moindre mesure, les sciences naturelles. Тож, якщо ми беремо дисципліни, в яких жінки гарно представлені, це соціальні, гуманітарні науки і також медичні, медицина. А ті науки, в яких зовсім жінки практично не присутні, це інженерні і технологічні науки. Ну і трошечки більше присутність жінок є, але все ж таки недостатньо, це природничі науки. Donc ça c'est le panorama général, mais des statistiques comme celle-ci, produites par l'Union européenne régulièrement, un document qui s'appelle She Figures, et je vous invite à le consulter, montrent que vous avez également de fortes variations entre pays. Тож, це, до речі, статистика Європейського Союзу, яку вони постійно оновлюють. І я вам пропоную, ви можете завжди її знайти, назва вказана She Figures 2015 року. І що тут цікаво є, це те, що є розмежування не тільки жінок і чоловіків у науці, а також за різними країнами. Розмежування участі в різних сферах наукових жінок і чоловіків.
Donc, le fait que vous ayez à la fois une situation générale qui est la même, à savoir des différences, une ségrégation horizontale entre les disciplines, et en même temps de fortes variations, on le voit entre pays dans la même discipline, en fait, ça révèle plusieurs choses. Тож те, що в принципі загальна картина і загальна проблематика чоловічого, скажімо так, домінування у науці, вона існує повсюди, але все ж таки завдяки такій сегрегації за дисциплінами різними ми можемо побачити, що воно все ж таки коливається, є деякі відозмінювання, і тут виникають якби питання, про які ми можемо сказати. La première chose que ça révèle, c'est que les stéréotypes de genre sur les différentes disciplines scientifiques fonctionnent partout. Тож перше, що ми можемо сказати, що стереотип людей щодо розуміння, в яких дисциплінах хто працює, функціонує повсюду в світі. Et la deuxième chose que ça révèle, c'est que l'histoire de ces disciplines est différente d'un pays à l'autre. І другу частину, яку ми можемо також зазначити завдяки цим статистикам, це те, що історично, скажімо так, розвиток науки, він відрізняється від країни до країни. Exemple parmi d'autres, l'histoire des sciences et techniques, en particulier de l'ingénierie et de certaines sciences dures, est différente dans les ex-pays socialistes qu'elle ne l'est en Europe occidentale, et ça a un effet sur la participation des femmes dans ces disciplines. Тож, так, наприклад, можна проілюструвати це те, що в Європі Центральній та Східній відрізняється кількість жінок, які беруть участь зокрема в технологічних та інженерних, скажімо так, науках, порівняно від Західної Європи, тому що в соціалістичних, цих колишніх соціалістичних країнах є якби більше присутність жінок. Donc on a deux choses, les stéréotypes et la trajectoire historique d'une discipline, qui montre qu'on n'est pas face à un phénomène éternel, on est face à un phénomène qui est produit par la société et par l'histoire, et donc on peut transformer. Тож цей стереотип історичний і, скажімо так, людський, він показує на те, що в принципі це все ж таки більше історична прояви, і що це можливо змінити сьогодні, оскільки це не є константою якоюсь. Тобто, в принципі, це соціум, який, спираючись на ці історичні дані, і створюючи проблематику нерівності. Troisième problème, donc le premier c'est cette image masculine des sciences, en découle une division horizontale, une ségrégation horizontale des femmes et des hommes dans les différentes disciplines. Troisième problème, c'est cette ségrégation verticale, le fait que à mesure qu'on monte dans la hiérarchie académique et scientifique, les femmes disparaissent. Тож, ми з вами розглянули перші дві проблеми – це чоловічі обличчя науки, друга проблематика – це нерівний розподіл за дисциплінами чоловіків і жінок, і третя проблематика – це нерівний розподіл вже не горизонтальний, а вертикальний. Чим вище ми піднімаємося в науковій ієрархії, тим менше жінок присутньо в науці. Et ce graphique montre deux choses. La première chose, c'est que si on prend l'ensemble des disciplines scientifiques, dures ou molles, comme on dit en français, on est face à un graphique en ciseaux, où les trajectoires se croisent. Отож, і тут графіка нам вказує, що якщо ми беремо всі дисципліни, і точні, природничі, і соціально-гуманітарні, у нас є два графіка, і вони як ножиці виглядають, і є момент, коли вони пересікаються. Donc ce qu'on appelle un diagramme en ciseaux, puisqu'on voit qu'aujourd'hui, dans la plupart des pays, on a davantage de femmes engagées dans les études supérieures, mais qu'en revanche, aux étages ultimes de la carrière scientifique, l'écart est considérable. Тож тут ми можемо побачити, що в вищій освіті все ж таки сьогодні присутність жінок переважає дещо над чоловіками, але коли ми вже йдемо до наукових робіт і до наукової діяльності, то тут дуже великий розподіл, і якби чоловіки набагато більш домінують над жінками. Et la deuxième chose que nous montre ce graphique, puisque vous avez deux courbes à chaque fois, l'une pour l'année 2007, l'autre pour l'année 13, pardon, c'est que la situation change, mais qu'elle change très lentement. Тож, і також ви можете побачити, що кожного кольору криві є
двох розмірів за 2 різні роки, за 13 за 7 і 13, це вказує на те, що все ж таки є невеличка динаміка, воно змінюється, але потрошку. Тобто ситуація змінюється, це можливо. Mais là, cette ségrégation verticale, ce troisième problème auquel je fais référence, il est évidemment différent si on regarde cette fois les sciences dures et l'ingénierie. Але ця проблематика є розподілу жінок і чоловіків за ієрархію в науці, вона є дещо відрізняється від загальної ситуації, загального графіку, якщо ми беремо тільки технічні і інженерні науки. Et par ailleurs, donc, on observe que cette fois les trajectoires ne se croisent pas parce qu'il y a toujours sensiblement moins de filles engagées dans ces études supérieures, au niveau par exemple bachelor ou master, et que l'écart à la fin est encore plus important que pour les autres sciences, et que par ailleurs il n'évolue pratiquement pas, on ne voit pas de différence entre 2007 et 2013. Тож тут ми можемо побачити, що різниця кількості чоловіків і жінок в вищих освіті, починаючи з рівня бакалавра, жінок набагато менше, і різниця між, скажімо так, найвищими позиціями в науці між чоловіками і жінками ще більш відома. І також різниця в роках між 7 і 13 вона практично не існує, тобто немає здвигів. Et je finis par un autre problème à nouveau polémique. І я закінчу іншою проблематикою, яка теж є полемічною. Ce problème, c'est également une conséquence de l'image et de la construction historique des sciences par des hommes. І це, скажімо так, картинка і наслідки того, що історично створюється, скажімо так, історія науки чоловіками. Et c'est le problème de sciences elles-mêmes aveugles à la dimension du genre, c'est-à-dire qu'ils n'observent pas la situation différenciée des femmes et des hommes dans la société, dans un très grand nombre de domaines. І також це ситуація того, що наука сама по собі вона є сліпою в сенсі, що вона не розрізняє, чоловік це чи жінка, і яка соціальна ситуація в її житті, в її житті prисутня. Donc ça commence avec la dimension très simplement du sexe, des différences biologiques. Les recherches médicales, encore aujourd'hui, prennent en compte très partiellement les différences entre les femmes et les hommes lorsqu'elles conçoivent des traitements médicaux ou des protocoles d'expérimentation. Тож на сьогодні, скажімо так, починається ця проблема з того, що хоча б під жіночі чи чоловічі стать немає великої різниці в науці. За протоколами, наприклад, в медичних дослідженнях досі ще не відрізняють окремих протоколів для жінок і для чоловіків, які працюють. Tous les jours, vous utilisez des médicaments qui ont été testés sur des panels majoritairement masculins. Тож кожного дня ми приймаємо різні ліки, які в основному тестуються саме на чоловіках, тобто на людях чоловічої статі. Et tous les jours, j'utilise des produits, des crèmes cosmétiques qui ont été testés essentiellement sur les femmes. І також кожного дня чоловіки користуються косметикою, яка в основному була протестована саме на жінках. Et par ailleurs, c'est toute la dimension du genre, pas seulement du sexe biologique, mais des rôles, des activités des femmes et des hommes, qui n'est pas pris en compte dans de nombreuses recherches scientifiques. І також ця проблематика, перепрошую, не тільки статі чоловічі і жіночі, а гендерної цієї різності жінок і чоловіків, яке в принципі дуже рідко береться до уваги в різних наукових дослідженнях. L'ingénierie du transport développe des moyens de transport, des infrastructures qui transportent des femmes et des hommes d'un point A à un point B, sans se demander si le point A et le point B sont les mêmes pour les hommes et les femmes. Ça met si longtemps à produire des effets, et ben c'est parce que pendant les premières années où la Commission européenne s'est préoccupée de la place des femmes dans les sciences, elle s'est trompée de diagnostic. Тож, якби вже багато часу, можемо констатувати, займаються цією проблематикою Європейська комісія, але чому настільки мало ефекту досі ми бачимо? Мабуть, тому що якби в перший час, коли тільки розпочинали працювати над цією проблематикою, дещо помилилися експерти Європейської комісії в діагностиках. Le diagnostic qui était posé au départ, et on le voit souvent au niveau national, donc je vous invite à sauter cette étape, ça vous fera gagner du temps.
c'est que ce sont les femmes qui ont un problème en sciences. Тобто така, скажімо так, часта діагностика, і якби я раджу вам на рівні національному, ми теж багато бачимо, раджу вам скоріше перестрибнути цю проблематику. Це те, що дуже часто вважають, що саме жінки мають проблему в науці. Et que par conséquent, puisque ce sont les femmes qui ont un problème, il faut réparer les femmes. І отож, оскільки це саме у жінок виникають проблеми, треба поремонтувати саме жінок. Et ce problème, c'est le problème, c'est les femmes ne savent pas négocier un salaire. І ці проблеми це такі, як жінки не вміють дискутувати щодо підвищення своєї зарплатні. Les femmes n'ont pas d'intérêt pour les sciences dures. Жінкам не цікаві точні природничі науки. Les femmes ne souhaitent pas accéder à des fonctions hiérarchiques plus importantes. Жінки не хочуть займати високі позиції. Les femmes ne veulent pas travailler tout le temps, toute la journée, toute la nuit sur des expérimentations, parce qu'elles font autre chose. Жінки не хочуть працювати 24 години на добу, тому що в них є інші справи. Et les femmes sont discrètes. І жінки дуже сором'язливі. Le problème, c'est que ce sont les disciplines scientifiques, les institutions scientifiques, qui sont organisées, structurées et qui communiquent de telle manière qu'on se retrouve avec une moindre participation des femmes et avec une perte de talent tout au fil au long de la carrière. Тож, скоріше проблема знаходиться там, що структури наукові, вони створені, побудовані схематично таким чином, що якби не є привабливими, стають непривабливими саме для жінок, і якби через це виникає це загублення таланту в особі жіночої статі у науці. Et depuis une dizaine d'années, elle appuie des projets qui ont une approche très différente, qui vise à transformer les institutions de recherche de sorte à favoriser l'égalité femmes-hommes dans la recherche, mais également la prise en compte par les femmes et par les hommes scientifiques des aspects de genre dans la production du savoir. Тож і тому вже, скажімо так, останні 10 років було передивилися всі ці питання, якби діагностика була проведена заново. І тепер проекти, які Комісія Європейська підтримує, це в основному проекти реорганізації наукових структур таким чином, щоб було присутнє рівенство чоловіків і жінок в цих структурах, і також продуцювання нового наукового продукту з врахуванням аспекту різності гендерної осіб, які проживають, і для яких ці продукти створюються. Et enfin, qu'elles utilisent si possible les nouvelles technologies, les réseaux sociaux, des méthodes innovantes comme le design thinking, les Fab Labs pour parvenir à ces résultats. Тож, і також, що такі проекти використовувати мають новітні технології, соціальні мережі, і різні там хаби, різні стартапи для того, щоб якби впроваджувати цю політику. J'ai rencontré beaucoup de projets où on parvient à réunir au moins 3 ou 4 de ces critères et à obtenir des résultats importants en matière d'égalité. Я бачив, мабуть, немало проєктів, де хоча б 3 з критеріїв змогли об'єднати, і вони такі мали результати, вони, тобто відбувалися зміни завдяки цьому об'єднанню. J'ai encore coordonné moi-même un projet à Sciences Po qui réunissait peut-être 4 ou 5. Я також, скажімо так, брав участь у створенні такого проєкту на терені мого власного закладу Інституту політичних студій, який змог об'єднати 4-5 характеристик необхідних. Mais le seul projet que j'ai trouvé jusqu'à présent qui réunit les 6, il se trouve à Kharkiv. Тож єдиний проєкт, який я бачив в своєму житті, який зміг об'єднати 6 критеріїв, це саме цей харківський проєкт. Et je pense que c'est un très bon exemple pour d'autres institutions de recherche en Ukraine dont il faut apprendre, parce que moi je tiens à ce que d'autres projets en Europe apprennent du projet qui est mené à Kharkiv. Et c'est vraiment un exemple à promouvoir parce qu'il montre qu'il est possible d'avancer rapidement, de franchir des étapes rapidement si on réunit l'ensemble de ces critères. Тож, і мені здається, що це дуже гарний приклад, і я буду про нього розповідати всюди в Європі і
на заходах, оскільки це вказує на те, що завдяки об'єднанню всіх цих критеріїв є можливість дуже швидко перетнути різні межі і дійти до поставленої мети за найкоротший термін. Et pour finir, ces stratégies en général ne coûtent pas beaucoup d'argent. І на закінчення сказати, що такі різні стратегії, які впроваджуються, в основному вони коштують багато грошей. Elles permettent de transformer une institution sur bien d'autres aspects que sur les questions d'égalité, de la rendre plus agile, plus intelligente, plus participative. Також ці техніки допомагають будь-якій науковій структурі не тільки вирішити питання рівності статевої, а також вирішити, стати більше, скажімо так, активною, доступною, інтелігентною по відношенню до публіки і більш прозорою. Et enfin, non seulement elles coûtent peu d'argent, mais elles ont des bénéfices, des effets collatéraux, on pourrait dire, mais en plus elles ont un bénéfice direct, c'est qu'on produit une meilleure recherche, on accède à plus de financement, notamment européen, parce qu'on remplit beaucoup de critères, et on renforce sa réputation internationale, parce qu'on s'aperçoit notamment dans le domaine des nouvelles technologies que les entreprises sont très intéressées à cette dimension. І також це допомагає не тільки в вирішенні, тобто найближчому і найкращому подоланню цієї проблематики, вирішенню саме питання гендеру, а також це допомагає таким закладам краще розвиватися, краще створювати науковий продукт, мати більше фінансування як в рамках таких проєктів, тому що для Європейського Союзу це дуже важливо мати, щоб заклади, впроваджуючи проєкти, відповідали на всі критерії, також бути більш привабливою для підприємств, які на сьогодні зацікавлені мати новітній інноваційний продукт, і в закладі, який як найкращим чином працює і бере до уваги всі аспекти створення нового наукового продукту, вибачте, будь ласка, це допомагає, скажімо так, заохочувати інвесторів від підприємств. Merci de votre attention. Maintenant, si vous avez des questions, je vous invite, ça sera une manière de gagner un peu de temps et de vous épargner aussi. N'hésitez pas à me les poser en ukrainien, en principe, je comprends. Тож, дякую вам за вашу увагу і так, щоб допомогти трошечки, зберегти трошечки часу і дати мені відпочити, ви можете задавати питання українською, Максим досить гарно розуміє. Дякую.